Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ 10 фільмів із 90-х, які хочеться передивлятися щороку. Перший фільм – це «Ліон» 1994 року. Цей фільм легендарний, котрий бачив кожен фанат фільмів 90-х. Режисер та сценарист фільму Люк Бессон створив власне диво, адже ця стрічка увійшла у список 250 найкращих фільмів усіх часів і народів, зайнявши місце у першій тридцятці. Леона зіграв талановитий Жан Рено, а ще зовсім юна Наталі Портман перетворилася завдяки ньому у зірку світового рівня. Наступний фільм – це «Форест Гамп», теж 1994 року. Форест із дитинства відрізнявся від усіх інших дітлахів. Він був дивакуватим, але слухняним. Не найрозумнішим, але чуйним, добрим і чесним. А таких, як відомо, ніхто не любить. Проте навіть у найскладніші часи Форест не здавався і знаходив сили на віру у людей та справжнє кохання. Наступний фільм – це «Втеча» із Шоушенка. Теж фільм того року, 94-го. Дії фільму відбуваються у 50-х роках навколо молодого фінансиста Енді, котрий втрачає усе своє минуле життя та потрапляє за грати. Дізнавшись про зраду дружини, він напивається до втрати пам'яті. Та поки він був у такому стані, хтось вбиває дружину героя і її коханця. Наступний фільм теж досить важкуватий – це «Зелена миля», 1999 рік. Сюжет цього фільму переносить нас ще далі, у 1935 рік, і також пов'язаний із в'язницею. Одного дня до цієї в'язниці потрапляє кремезний чорношкірий чоловік, котрого звинувачують у зґвалтуванні та вбивстві двох дівчаток. Та попри грізний вигляд чоловіка, він надзвичайно добрий, чуйний і просто не здатен заподіяти комусь шкоду. Наступний п'ятий фільм із цього списку – це «Титанік». Я думаю, шановні мої друзі, багато знає, хто про цей фільм. «Титанік» 1997 року. На час випуску цього фільму він бив усі рекорди. Найбільший бюджет в історії кіно, величезні декорації, безкінечний акторський склад, який очолював знаменитий Леонардо Ді Кабріо. І все це приправлено солодким сюжетом, заснованим на реальних подіях. Фільм просто не мав шансів не стати культовим. Кожна дівчина зі сльозами на очах придивлялася цей фільм та мріяла опинитися на місці Кейт Вінслет. Наступний фільм «На гребені хвилі», 1991 рік. В цьому фільмі прекрасне все. Це красені актори, напружена сюжетна лінія із пограбуваннями банків, переслідуваннями та стріляниною, а також спритність цих злочинців. Вони майстерні серфери, скелелази, вміють опановувати воду, землю та повітря. І всі їх трюки в кадрі просто таки змушують вболівати за поганців. Наступний фільм – комедія «Маска», 1994 рік. Ця комедія стала одним із символів наших 90-х. Як і легендарний актор Джим Керрі, котрому немає рівних у цьому жанрі, завдяки фільму «Маска» кожна українська дитина знала, хто такий Джим Керрі. Та що там дитина? Цей фільм змушував сміятися до сліз і дорослих. Наступний фільм-комедія, теж із Джим Керрі, це «Ейс Вентура. Розшук домашніх тварин», 1994 рік. Цього разу йому випала роль детектива, але незвичайного. Він розслідує лише справи, пов'язані із тваринами. Усім навколо він здається некомпетентним, дивакуватим і смішним, але любов головного героя до тварин, а головне глибокі знання їх природи та уважність, допомагає диваку розслідувати справи, котрі не під силу навіть поліції. Наступний дев'ятий фільм – це «Едвард. Руки-ножиці», 1990 рік. Це один із найдобріших фільмів усіх часів. Його вважають
найсильнішою роботою Тіма Бартона і з найбільш чуттєвою ролью – Джонні Деппа. Старий вчений конструює свій новий винахід – Едварда, котрий дуже схожий на живу людину. Проте вчений помирає, так і не закінчивши роботу. А у Едварда залишається недолік – ножиці замість рук. Ну і останній фільм із цього списку – топ-10 фільмів із 90-х – це «Сім». 1995 рік. Якщо ви не хочете піддаватись почуттям, то вам точно сподобається цей культовий фільм. За 7 днів до пенсії головному герою потрапляє до рук справа, яку він просто не може залишити незавершеною. Серійний вбивця обирає жертву, котрим вважає винними у 7 головних смертних гріхах. Релігійний фанатик виявляється напрочуд розумним та вигадливим, і його робота стане справжнім викликом для старого детектива. Ось такі чудові фільми із 90-х. Тому я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу. Цікаві факти.